Купальник горить, усе жахливо смердить. Жовківський завод з утилізації тварин продовжує працювати з порушеннями усіх санітарних норм. Відкритий скотомогильник, купа мертвечини. Керівництво підприємства рештки тварин то незаконно закопує, то спалює під відкритим небом. Екологи б'ють на сполох, що це місце смертельно небезпечне. Бачила все на власні очі Іванна Галайко. Сконтактувати з місцевим керівництвом Жовківського костомельного заводу справа непроста. То нікого нема, то прихворіли, то не відповідають на дзвінки. А київські очільники цього підприємства просили нас не розповідати про жахіття на Жовківській костодерці. Мовляв, покажуть будь-який інший «Укрветсанзавод», тільки не цей. Та якщо попереднього разу наша знімальна група дивом потрапила на кісткодробильний комбінат в супроводі інженера Михайла Клина, то цього разу нас і на поріг не пустили. А чого ви боїтесь нас запустити? Чого ви боїтесь нас пустити? Та як боїтеся? Нас зона така, що його не можна запускати туди. А яка зона? Ну яка? Що там є? Та ось приїхали під дверима стояти. Та ми не зупиняємося. Аби дізнатися, що тепер відбувається за цим парканом, пробираємося через хащі. Щоб все побачити, доводиться лізти на дерево. Ворони, мертвечина, кагати відходів, велика купа кісток, мішки з тельбухами та нестерпний сморід. Туші тварин продовжують гнити просто неба. Їх розтягують птахи та щурі. Ситуація на цьому підприємстві й далі критична. Єдиний котел, який тут працює, перевели на електрику. Та він не відповідає санітарним нормам, ані тиску, ані температури відповідної котел немає. Тому при такій переробці решток тварин мікроби не знищуються. Вони мали звітувати протягом кожного тижня, яка сировина має поступати на завод, від якої фірми. Ну, на жаль, тиждень тому вже йшли машини, так само, які не були в списках. Ми зафіксували один автомобіль, порівняли її з списками Держпромспоживслужби, і ця машина в списку не була. Кістки та туші тварин на території заводу начебто кагатують. Однак такий процес виходить за межі здорового глузду. Адже саме кагатування мало би відбуватися в спеціальних бетонних ємностях. А тут мертвечину просто скидають в яму, перекривають соломою та накривають плівкою. Крім того, керівництво заводу знайшло спосіб, як швидко і без зайвих затрат позбутися здохлятини. Просто спалюють. Ми в неділю бачили, яка пожежа, це постійно при кожному великому святі, вони таким чином утилізовують рештки тваринного походження. Ми чітко бачили, що це штучний підпал, оскільки були залишки нафти. Будемо проводити перевірки і притягувати до відповідальності. І в свою чергу скеруємо матеріали в правоохоронні органи. Мертві туші так палили, що довкола аж ворони поздихали. Громадські активісти кажуть, працівники заводу покропили місцевість невідомою речовиною, аби при спалюванні і мікроби згоріли. Отож, крематорій замінили звичайною ватрою. Ми обійшли околицю і жахнулися. Черепи, зуби, під ногами провалюється земля. Калюжі зі смердючою рідиною – це справжнісінький скотомогильник. А там зграя ворон летить на свіже м'ясо. Трупи тварин закопані то в мішках, то в пакетах. А місцеві щурі розвели тут своє царство. Дехто з них навіть відійшов у вічність. Тижинка і туди. Вони бігають пити щурі. Найдеться м'ясо. У соцмережах з'явилося відео Володимира Парасюка, який теж відвідав костодерку. От як тут можна йти? Як тут можна взагалі працювати, скажіть мені? Ну, хтось мусить робити. Та хтось то мусить, вони в такому стані, що тут ні хімії, нічого. Ну, має якийсь сублін. Місцеві екологи теж б'ють на сполох. Місце може бути смертельно небезпечним. Навколо підприємства є закопані рештки тваринних відходів. Ці рештки всі зафіксовано і з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища в цьому році виділено кошти на проєкт рекультивації цих земель, а це 50 гектарів, і відповідно на початок самої рекультивації. Та поки влада байдикує, підприємство і надалі працює з порушеннями. Тут мали б утилізовувати тварин та переробляти їх на кісткове борошно, відповідно до всіх санітарних норм. Однак таких умов на кістково-дробильному заводі нема. Завод давно відрізали від газу та води через банкрутство. Місцеві жителі тут збирають ягоди та возять на ринок продавати. Та й під самими стінами скотомогильника працівники насадили помідорів. Гремі місця щезли, приїхав, а там
Грибних місць нема, а одні кості, закопані кості, і кості торчали з землі. І один смурід. Все. Екологи роблять приписи, прокуратура розглядає справи. Та результату немає. Керівництво заводу не покаране, а сторож і головний інженер Жовківського костомельного стали цапами-відбувайлами, які своїми рогами прикривають директора. Івана Галайко, Григорій Сюськін, «Правда тут».